Майже місяць у реанімації. 38-річна Ірина хворіла з дитинства. З 2 до 4 років перенесла 4 клінічні смерті. Ноги відмовили, після чого жінка стала прикута до інвалідного візка. Попри це, вона закінчила школу і університет. Проте останнім часом у неї відмовила рука та додалося кілька хвороб. На початку травня Ірина потрапила до реанімації через рідкісне захворювання – центральний понтінний мієліноз і атрофічні зміни мозочка. Зараз дихати без допомоги апарату вона не може. Пацієнтка Сільська Ірина Володимирівна знаходиться в відділенні інтенсивної терапії 26-ї сутки в тяжелому стані. Тяжесть состояния обусловлена явлениями церебральной и дыхательной недостаточности. Пациентка нуждается в длительной искусственной вентиляции легких и медикаментозной поддержке. Мати Ірини – вдова, доглядала за дочкою самотужки, проте усі відкладені кошти вже витратила на її лікування. Я хотіла б звернутися до всіх неравнодушних людям, одеситам. Якщо ви можете чем-то помочь моей дочери, потому что каждый день все финансовые, в общем-то, сбережения, которые были, и родственники помогли, и, ну, все заканчивается. Я сама как вдова, я одинокая, она у меня одна. Я просто не могу, не тяну, а жизнь хочется ее продлить как можно дольше. Мати Ірини просить про допомогу. Для тих, хто має можливість та бажання допомогти, номер карти можете бачити на екрані.